Яке йому до неї діло? Він дістав сигарету і закурив. У роті в нього пересохло. Він почув, що грамофон і досі ще грає. Знов ту саму пісню, з якої починав. Він пішов до вітальні і вимкнув грамофон. Коли він повернувся, Джоан так само лежала на ліжку. Здавалося, що вона за цей час навіть не поворухнулась. А проте халат її був розкритий ледь ширше, ніж раніше. «Джоан», – мовив Равік, – «що менше ми говоритимемо про це, то краще». «Я цієї розмови не починала». Йому закортіло шпурнути їй у голову пляшечку з парфумами. «Знаю», – мовив він, – «я її почав, тому тепер і закінчую». Він обернувся і пішов до дверей. Та не встиг перейти кімнату, як Джоан опинилася біля порога. Вона зачинила двері і загородила їх руками. «Он як», – мовила вона. «Ти закінчуєш. Закінчуєш і йдеш. Як усе просто, правда? Але я ще хочу тобі щось сказати. Багато чого ще хочу сказати. Ти ж мене бачив у Клош-де-Ор. Бачив, що я не сама. А коли я вночі прийшла до тебе, тобі було все байдуже, ти спав зі мною. І вранці тобі теж було байдуже. Тобі ще було мало, і ти знов спав зі мною. І я кохала тебе, і ти був такий гарний, не хотів нічого знати. І я за це кохала тебе, як ніколи досі. Я знала, ти й повинен бути таким. Я плакала, коли ти спав, цілувала тебе і була щаслива. І коли йшла додому, то обожнювала тебе. А тепер? Тепер ти прийшов і дорікаєш мені тим, на що тоді, коли хотів поспати зі мною, так великодушно заплющив очі? Тепер ти все це згадав? Ставиш мені на карб, корчиш із себе ображену невинність і влаштовуєш мені сцену, як ревнивий чоловік своїй дружині? Чого ти хочеш від мене? Яке ти маєш на мене право? «Ніякого», – відповів Равік. «Отож бо! Добре, що ти хоч це розумієш. Чого ти прийшов і кинув мені все це в обличчя? Чому ти цього не зробив, коли я прийшла до тебе вночі? Звичайно, тоді...» «Джоан», – перебив її Равік. Вона замовкла, важко дихаючи і не зводячи з нього очей. «Джоан», – мовив він, – «тієї ночі, коли ти прийшла, я гадав, що ти повернулася до мене. Цього було досить, але я помилився. Ти не повернулася». «Я не повернулася? А хто ж до тебе приходив? Якийсь дух чи що?» «Ти приходила, але не повернулася. Це для мене щось надто складне. Хотіла б я знати, яка в цьому є різниця». «Ти добре знаєш, яка. А я тоді ще не знав. Тепер уже знаю. Ти живеш із кимось іншим». «Ну от, живу з кимось іншим, знов ти своєї. Якщо в мене є кілька друзів, то, по-твоєму, я живу з кимось іншим? То що ж мені, по-твоєму, цілими днями сидіти зачиненою, нікого не бачити і ні з ким не розмовляти? Аби тільки про мене не казали, що я живу з кимось іншим?» «Джоан», – мовив Равік, – «не виставляй себе на сміх». «На сміх? Це ти виставляєш себе на сміх, а не я».
Але від цього ніщо не міняється. Як це не міняється? Коли ти сам бачиш, що не маєш слушності. Річ не в тім, хто має слушність, а хто ні. Ти не тільки жила з кимось, а й тепер живеш. І хочеш жити далі. Тоді я цього не знав. «Не бреши!» – перебила вона його. Голос у неї зненацька став цілком спокійний. «Ти знав це весь час. І тоді також!» Вона дивилася йому просто у вічі. «Добре», – сказав він. «Даймо, що знав. Але тоді я не хотів цього знати. Знав і не вірив. Ну, ти цього не зрозумієш. З жінкою такого не буває. А крім того, річ не в цьому». На її обличчі раптом майнув дикий, розпачливий страх. «Ну не можу ж я просто прогнати людину, яка мені не заподіяла ніякої кривди, тільки тому, що ти раптом вернувся. Невже ти цього не розумієш?» «Розумію», – сказав Равік. Вона стояла, мов загнана в куток кішка, що раптом втратила під собою опору. «Розумієш?» – вражено перепитала вона. В очах у неї зникло напруження, плечі опустилися. «То навіщо ж ти мучиш мене, якщо розумієш?» – стомлено додала вона. «Відійди від дверей!» Равік сів у крісло, що й справді лише здавалося зручним. Джоан іще вагалася. «Відійди, я не втечу». Джоан поволі відступила від дверей і впала на канапу. Вона прикидалася геть виснаженою. Та Равік бачив, що це неправда. «Де мені чогось випити?» – мовила вона. Равік розумів, що вона хоче виграти час. Та йому стало байдуже. «А де в тебе пляшки?» «Там, у шафі». Він відчинив низеньку шафу. Там стояло кілька пляшок м'ятного лікеру. Він гидливо глянув на них і відсунув їх у бік. У кутку він помітив недопиту пляшку мартеля і повну кальвадосу. Він лишив кальвадос і взяв коньяк. «Ти тепер п'єш м'ятний лікер?» – спитав він Джоан через плече. «Ні», – відповіла вона з канапи. «Ну, то добре. Я беру коньяк». «Там є кальвадос», – мовила вона. «Відкоркуй його». «Досить і коньяку». «Відкоркуй кальвадос. Іншим разом». «Я не хочу коньяку. Дай мені кальвадосу. Будь ласка, відкоркуй пляшку». Равік знов зазирнув до шафи. Праворуч білий м'ятний лікер для того, другого. А ліворуч кальвадос для нього. Всьому своє місце. Як у доброї господині. Це майже зворушило його. Він узяв пляшку кальвадосу і відкоркував її. Зрештою, чому й не випити? Прекрасна символіка їхнього улюбленого напою. Споганена безглуздою, сентиментальною сценою прощання. Він узяв дві чарки і вернувся до столу. Джоан дивилася, як...
Джоан сиділа на синій канапі, підібгавши під себе ноги. «Равіку», – обережно почала вона лагідним стомленим голосом, – «ти знов хитруєш? Чи справді все розумієш?» «Я не хитрую, а справді все розумію». «Розумієш? А вже ж?» «Я так і знала», – вона усміхнулася. «Я так і знала, Равіку». «Хіба це так важко зрозуміти?» Вона кивнула головою. «Треба трохи почекати. Я зразу не можу. А він мені не зробив нічого поганого. Я ж би не знала, чи ти взагалі колись повернешся. Не можу ж я йому сказати це зразу». Равік одним духом випив свою чарку. «Навіщо ці подробиці? Ти повинен усе знати. Повинен усе зрозуміти. Річ у тім, що треба почекати. Він... я не знаю, що він робитиме. Він мене кохає. Я йому потрібна. Він же не винен». «Звичайно, не винен. Не поспішай. У тебе часу скільки завгодно, Джоан». «Ні, це недовго потриває, але зразу я не можу». Вона відхилилася на подушку канапи. «А це помешкання? Равіку, воно мені дісталося не так, як ти, може, подумав. Я сама заробляю гроші. Більше, ніж раніше. Він мені допоміг. Він актор. Я знімаюсь у кіно в невеличких ролях. Він мене туди влаштував». «Я так і гадав». Джоан не звернула уваги на його слова. «У мене небозна який хист», – повела вона далі. «Я себе не переоцінюю. А мені дуже хотілося піти з того нічного клубу. Там не можна чогось домогтися, а тут можна. Навіть і без особливого хисту. Я хочу бути незалежною. Я тобі здаюся смішною?» «Ні», – відповів Равік. «Здаєшся розважною». Джоан недовірливо глянула на нього. «Ну, хіба ж ти не тому приїхала у Париж?» – спитав він. «Тому». «Ось ти сидиш тут», – подумав Равік, – «покірна і скорботна невинність, з якою доля і я повелися так жорстоко. Ти спокійна. Перша буря минула, ти мені пробачиш, і якщо я зараз не піду, ще розкажеш з усіма подробицями, що було з тобою за ці останні місяці. Крицева орхідея. Я прийшов до тебе, щоб покласти всьому край, а ти вже домоглася того, що мені доводиться тебе визнати майже невинною». «Добре, Джоан», – мовив він, – «ти вже багато досягла. І досягнеш іще більше». Вона подалася вперед. «Ти так гадаєш?» «Звичайно». «Справді, Равіку?» Він підвівся. «Ще 3 хвилини, і вона залучить його до фахової розмови про кіно. З ними не слід заходити в дискусії, бо завжди програєш».
Він подумав, чи не сказати їй, що він уже ніколи не прийде. Але на сьогодні було досить. І для неї, і для нього самого. Вона не дала йому покласти всьому край. Але до цього дійде само собою. «Залишся, Равіку!» «Не можу». Вона встала і пригорнулася до нього. «Ще й це», – подумав він. «Давній спосіб. Дешевий і випробуваний». Вона не забула вдатися ще й до нього. «Та хто вимагатиме від кішки, щоб вона їла траву?» Равік звільнився з її обіймів. «Мені треба йти. У клініці помирає людина». У лікарів завжди знаходяться поважні причини, поволі проказала вона. І в жінок також, Джоан. Ми порядкуємо смертю, а вони – коханням. На цьому стоїть світ. Вона нічого не відповіла. «А до того ж у нас добрі шлунки», – повів далі Равік. «Нам вони необхідні. А то ми не витримали б. Те, від чого інші мліють, ми перетравлюємо. Прощай, Джоан». «Ти ще прийдеш, Равіку?» «Не думай про це. Не поспішай. Мене якийсь час, і ти сама з'ясуєш, що й до чого». Не озираючись, він швидко пішов до дверей. Джоан не провела його. Але він знав, що вона дивиться йому вслід. Він відчував якусь дивну глухоту, наче йшов під водою. З вікна Гольдбергів долинув крик. Равік прислухався. Невже старий Гольдберг чимось торохнув дружину по голові або ще по чомусь? Крик урвався. Хтось пробіг коридором, хряснули двері, і з кімнати Візенгофа почулися схвильовані голоси. Відразу після цього в Равікові двері постукали, і до кімнати вскочила господиня. «Швидше, швидше, місьє Гольдберг!» «Що сталося? Місьє Гольдберг повісився на вікні, швидше!» Равік кинув книжку. «Поліція прийшла?» «Певне, що ні, а то б я вас не кликала. Вони його щойно побачили». Равік побіг разом із нею вниз. «Його вже зняли?» «Ще ні, але тримають». У присмерку біля вікна темніла купка людей. Рут Гольдберг, Візенгоф і ще хтось. Равік увімкнув світло. Візенгоф і Рут Гольдберг тримали старого попід руки, немов ляльку, а третій чоловік гарячково відв'язував від дужки вікна кінець краватки. «Переріжте її!» «Нема ножа!» – крикнула Рут Гольдберг. Равік витяг із сумки ножиці. Краватка була з цупкого, гладенького шовку, і минуло кілька секунд, поки він перерізав її. Просто перед собою він бачив Гольдбергове обличчя, витріщені очі, роз'явлений рот із висолопленим язиком, ріденька сива борідка, темно-зелена краватка в білу цятку, що глибоко врізалась у зморщену набряклу шию. Тіло гойдалося на руках у Візенгофа і Рут Гольдберг, ніби вони заколисували старого, що безмовно й моторожно посміхався закляклими губами. Мокре від сліз обличчя Рут Гольдберг почервоніло.
Равік підхопив старого і з допомогою Візенгофа поклав на підлогу. Він зняв краватку і почав огляд. «У кіно!» – торохтіла Рут Гольдберг. «Він послав мене в кіно!» «Золотко!» – сказав він. «У тебе так мало розваг, чом би тобі не піти в кіно?» «У Курселі йде королева Крістіна з Гретою Гарбо. Чом би тобі не подивитися той фільм?» «Візьми квиток на гарне місце, в партері або в ложі, і подивися, хоч на 2 години забудеш наші злидні». І говорив спокійно, ласкаво, погладив мене по щоці, а потім каже: «З'їси шоколадного або ванільного морозива у кондитерській біля парку Монсо. Дозволь собі раз таку розкіш, золотко». І я пішла. А коли повернулася, то... Равік підвівся. Рут замовкла. «Видно, це сталося зразу, як ви пішли», – мовив він. Рут стиснула кулаки і піднесла їх до рота. «То він?» «Ми ще спробуємо щось зробити. Найперше – штучне дихання». «Ви вмієте робити штучне дихання?» – спитав він Візенгофа. «Ні, не дуже вмію. Трохи». «Дивіться». Равік підняв Гольдбергові руки, відвів їх назад аж до підлоги, тоді притиснув до грудей і знов відвів назад. У горлі старого захрипіло. «Він живий!» – крикнула Рут. «Ні, це в легені зайшло повітря». Равік ще кілька разів зробив ті самі рухи, потім сказав Візенгофові: «Ну, а тепер спробуйте ви». Той нерішуче став навколішки біля Гольдберга. «Ну, беріться», – нетерпляче мовив Равік. «Тримайте руки за зап'ястки або, ще краще, біля ліктів». Візенгоф відразу спітнів. «Дужче», – сказав Равік. «Витискайте з легень усе повітря». Тим часом до кімнати набилося повно людей. Равік обернувся до господині і кивнув їй, щоб вона вийшла з ним. «Гольдберг мертвий», – сказав він їй у коридорі. «Штучне дихання вже не допоможе. Це просто ритуал, якого треба дотриматись, та й годі. Було б диво, якби воно дало якісь наслідки». «Ой, що ж нам робити?» «Те, що належить у таких випадках». «Викликати швидку допомогу? Тоді через 10 хвилин з'явиться поліція». «Ну, так чи так, а поліцію треба викликати». «У Гольдбергів були документи?» «Були. Справжні. Паспорт і посвідчення особи». «А у Візенгофа?» «Дозвіл на проживання і продовжена віза». «Чудово. Отже, все гаразд. Скажіть їм, хай не згадують, що я тут був. Просто вона прийшла додому, знайшла старого, щинила крик, а Візенгоф відчепив його і заходився робити штучне дихання, поки приїхала швидка допомога. Можете їм так сказати?» Господиня глянула на нього своїми пташиними очима. «Звичайно. Я однаково буду присутня, коли з'явиться поліція. То вже й догляну за всім». «Добре». Господиня повернулася в номер. Візенгоф, схилившись над Гольбергом, і далі тягав його за руки. На мить Равікові здалося, що вони виконують вільні вправи. Господиня зупинилася на порозі. «Медами месьє», – мовила вона, – «я мушу викликати швидку допомогу. Той санітар чи лікар, що приїде, відразу повідомить поліцію. І щонайбільше за півгодини...»
Краватка коштувала щонайменше 10 марок. Гольдберг купив її ще в часи свого добробуту. Равік знав ту фірму. Сам купував там краватки. Він спакував свої речі у дві валізи і відніс їх до кімнати Морозова. Про всяк випадок. Ну, поліція, мабуть, нікуди не заглядатиме, але так буде краще. Надто ще ятрила його згадка про Фернана з поліційної дільниці. Віднісши речі, Равік спустився в катакомбу. Там неспокійно сновигало з кутка в куток кілька людей. То були безпаспортні втікачі. Нелегальна бригада, як їх тут називали. Клариса і Жан, офіціанти готелю, допомагали ховати валізи в камірчину біля катакомби. Вони саме готували залу до вечері. Столи були вже накриті, і на них стояв у кошиках хліб. Із кухні тхнуло смаженою рибою. «Не поспішайте, ще є час», – заспокоював Жан знервованих утікачів. «Поліція так швидко не приходить». Проте втікачі не покладалися на щасливий випадок. Доля була до них не вельми ласкава. Вони квапливо заносили свої пожитки в льох. Серед них був також іспанець Альварес. Господиня попередила всіх пожильців, що має з'явитися поліція. Побачивши Равіка, Альварес невідомо чому винувато всміхнувся. До комірчини неквапом підійшов худий чоловік. То був доктор філології і філософії Ернст Зейденбаум. «Маневри», – сказав він Равікові. «Генеральна проба. Ви залишитесь у катакомбі?» «Ні». Зейденбаум, ветеран Інтернаціоналя, що прожив у ньому 6 років, здвигнув плечима. «А я залишусь. Не хочу тікати. Навряд чи поліція, склавши протокол, ще щось робитиме. Кого там цікавить старий мертвий єврей, що втік з Німеччини?» «Ну, він нікого не цікавить, а от живі, безпаспортні втікачі декого цікавлять». Зейденбаум поправив пенсне. «А мені байдуже. Знаєте, що я зробив, коли була остання облава понад 2 роки тому?» Якийсь сержант зазирнув у катакомбу. То я надяг одну з білих жанових курток і почав разом із ним обслуговувати столики. Подавав поліцаям горілку. «О, непогана вигадка». Зейденбаум кивнув головою. «Настає такий час, коли вже набридає тікати». І він спокійно подався до кухні спитати, що буде на вечерю. Равік вийшов чорним ходом із катакомби на подвір'я. З-під ніг у нього шмигнув кіт. Попереду йшли інші втікачі. На вулиці вони швидко розходилися в різнобіч. Альварес ледь накульгував. «Може, ще одна операція допомогла б йому?» – машинально подумав Равік. А він сидів у кав'ярні на площі Терн і зненацька відчув, що цієї ночі прийде Джоан. Він не міг би сказати, звідки взялося це почуття. Просто він раптом став певний цього. Розрахувавшись за вечерю, він поволі пішов назад до готелю. Був теплий вечір, і в тісних вуличках уже яскріли червоні таблиці невеличких готелів, де наймають кімнати на кілька годин.
і його захопить, понесе з собою хвиля безмежного щастя. Равік зупинився. «Зі мною казна, що діється», – подумав він. «Чому я стою і ловлю руками повітря, нібито її шия, її хвилясті коси? Надто пізно. Не можна нічого повернути. Ніхто не вертається назад. Так само, як не вертається прожита хвилина». Він рушив далі. Перетнув подвір'я і чорним ходом зайшов до катакомби. В залі він побачив кількох людей, серед них Зейденбаума. Той був не в курці офіціанта, а сидів біля столика. Видно, небезпека минула. Равік подався нагору. Морозов був у своїй кімнаті. «А я вже налаштувався йти», – сказав він. «Коли я побачив твої валізи, то подумав, що тебе знов вислали до Швейцарії». «Тут усе гаразд?» «Так, поліція більше не прийде. Навіть залишила тіло Гольдберга. Самогубство, нема ніякого сумніву. Він лежить на горі, вже майже опоряджений». «Добре, то я можу перебиратися назад до своєї кімнати». «Аби ти був, побачив Зейденбаума», – засміявся Морозов. «Він весь час крутився в кімнаті Гольдбергів із течкою, з якимись паперами і у своєму пенсне. Вдавав із себе адвоката і представника страхової компанії. Зухвало розмовляв з поліцеями. Забрав у них Гольдбергів паспорт. Сказав, що він йому потрібен, а поліція, мовляв, має право лишити в себе тільки посвідчення особи. І все йому вдалося. А в нього самого є хоч якісь папери?» «Ніякісіньких». «Добре», – втішився Морозов. «Тому паспортові ціни немає. Він же ж дійсний ще цілий рік. Хтось може ним скористатися. Ну, не конче в Парижі, якщо він буде не такий нахабний, як Зейденбаум. А фотографію можна легко замінити. Дату народження також, якщо новий Арон Гольдберг виявиться надто молодим. На це є фахівці, навіть недорого беруть. Сучасний спосіб переселення душ. Один паспорт на кілька життів». «То Зейденбаум став тепер Гольдбергом?» «Ні, відмовився. Це нижче його гідності. Він Дон Кіхот нелегальних громадян світу. Фаталіст, який хоче побачити, що буде з такими, як він. І воліє не ховатися за фальшивим паспортом. А що, якби ти ним скористався?» Равік похитав головою. «Ні, я цілком згоден із Зейденбаумом». Він забрав валізи і рушив сходами нагору. На поверсі, де мешкали Гольдберги, його випередив старий єврей у чорному сюртуку, бородатий, з пейсами і з обличчям біблійного патріарха, блідим і похмурим. Старий нечутно ступав гумовими підошвами, і в темряві здавалося, ніби він пливе коридором. Він відчинив двері до кімнати Гольдбергів. Коридор на мить осяяло червонясте світло, наче від свічок, і до Равіка долинуло дивне, нестямне, але приглушене, сумне, монотонне голосіння. «Плакальниці?» – подумав він. «Невже вони ще й досі є? Чи, може, то голосить Рут Гольдберг?» Равік відчинив двері,
Я відразу прибігла. Кімната відчинена, порожня, твоїх речей немає. Я подумала, Равіку. Голос у неї тремтів. Равік стомлено усміхнувся. От бачиш, який я ненадійний. На мене краще не покладатися. У двері постукали. На порозі з'явився Морозов із двома пляшками в руках. «Равіку, ти забув своє спорядження!» Він побачив Джоан у темряві, але вдав, що не помітив її. Равік навіть не був певен, що він її взагалі впізнав. Не заходячи до кімнати, він віддав пляшки і попрощався. Равік поставив їх на стіл. Кальвадос і Вувре. З відчиненого вікна долинали ті самі звуки, що він чув у коридорі. Голосіння по мертвому. Вони то дужчали, то стихали, ніби накочувалися хвилями. Ніч була тепла, і в Гольдбергів вікна, мабуть, теж стояли відчинені. Задубіле тіло старого Арона лежало в кімнаті, обставленій меблями з червоного дерева, і поволі починало розкладатися. «Равіку, – сказала Джоан, – на мене налягає така туга. Сама не знаю чому. Цілий день. Дозволь мені залишитися в тебе». А він був захоплений зненацька і відповів не зразу. Він чекав, що вона діятиме інакше, не так навпростець. «Надовго?» – спитав він. «До ранку». «Оце й усе?» – вона сіла на ліжко. «Ну хіба не можна про все забути?» «Ні, Джоан. Я нічого не хочу, тільки заснути поряд із тобою. Або ляжу на канапі». «Не можна. Мені ще треба піти з дому в клініку». «Нічого, я почекаю. Я ж тебе вже стільки разів чекала». Равік промовчав. Він дивувався, що став такий спокійний. Гарячка і хвилювання, які він відчував на вулиці, тепер зовсім минули. «Та й у клініку тобі не треба йти». Равік мовчав. Він розумів, що пропаде, коли пробуде з нею ніч. Це те саме, що підписати вексель, за який уже нема чим платити. Джоан приходитиме знов і знов, користатиметься тим, що вже досягла, і кожного разу вимагатиме чогось, сама нічим не поступаючись, поки цілком заволодіє ним. А тоді, знудившись, кине його, безвольного, зламаного, готового і далі продаватися, в жертву своєї слабості і своєї жаги. Поки що, звичайно, вона цього не хоче, навіть не думає про таке. Але станеться саме так. Здавалося б, чого тут мудрувати? Яка різниця? Чи на одну ніч більше, чи менше? Та кожна така ніч на крихту зменшує твій опір. І те, чим ніколи не можна торгувати. Гріхи проти духа. Ось як. Обережно, з дивним острахом, називає це католицька релігія.
«Твоє місце тепер не тут», – відповів він. «Моє місце тут?» «Ні». «Чому?» Равік мовчав. «Яка ж хитра», – подумав він. «Простими запитаннями змушую його давати пояснення. А той, хто щось пояснює, вже виправдовується». «Ти сама знаєш», – мовив він. «Нащо такі безглузді запитання?» «Ти більше не хочеш мене?» «Ні», – відповів він і не самохідь додав. «Не зовсім так». Крізь вікно долинало одноманітне голосіння з кімнати Гольдбергів. Плач за померлим. Скорбота пастухів з гір Ліванських в одному з паризьких завулків. «Равіку, – мовила Джоан, – ти повинен мені допомогти. Я тобі найкраще допоможу тим, що залишу тебе. І ти мене також залиш». Вона ніби не почула його відповіді. «Ти повинен мені допомогти. Я могла би далі брехати, але більше не хочу. Так, у мене хтось є. Але це зовсім не те, що в нас із тобою. Якби це було те саме, я б не прийшла сюди». Равік дістав з кишені сигарету і відчув у пальцях сухий папір. «Ха, он воно що!» «Тепер він уже знає все. Це як ростин холодним ножем. Болю не чути. Болить тільки до того і після того. «Це ніколи не буває тим самим», – сказав він. «І завжди воно те саме». «Навіщо я верзу ці дешеві банальності?» – подумав він. «Газетні парадокси. Якою жалюгідною може здатися правда, коли її вимовити вголос?» Джоан випросталася. «Равіку, це неправда, що можна кохати тільки когось одного, ти й сам знаєш. Ну, звичайно, є однолюби, це щасливі люди, та є й інші, яких кидає від одного до другого, ти знаєш і це». Равік закурив. Він не дивився на Джоан, але знав, яка вона тепер. Бліда з потемнілими очима, тиха і зосереджена, жаліслива, беззахисна, а проте незламна. Така сама вона була і того дня, коли він приходив до її помешкання. Ніби ангел-провісник, сповнений високої віри і впевненості. Той ангел удавав, що несе мені порятунок. А насправді намагався непомітно прибити до Христа, щоб я від нього не втік. «Знаю», – сказав він, – «ми всі так виправдовуємось». «Я не виправдовуюсь. Такі люди нещасні, ними кидає, і вони не можуть нічого з собою вдіяти. Щось темне, якийсь клубок, судома, щось невідворотне, від чого не можна втекти. Воно тебе однаково наздожене і спіймає. Ти не хочеш його, але воно сильніше за тебе». «Навіщо стільки про це думати? Скорися невідворотному, якщо воно сильніше за тебе. Я так і роблю».
А річ навіть не в тому, що ти живеш з іншим. Це можна було б швидко забути. Ти знайдеш для цього скільки завгодно виправдань. Але це життя тебе так захопило, що ти не можеш покласти йому край. Ось що головне. Ти підеш від того чоловіка. Але знайдеться інший. І так раз по раз. Це в тебе в крові. Раніше і я так міг. А з тобою не можу. Тому я й повинен піти від тебе. Тепер я ще здатен на це. А другого разу... Тобі здається, що в нас якась особлива ситуація, мовив він. А вона звичайнісінька. Таке на світі трапляється поспіль. Чоловік і коханець. Неправда. Ні, правда. Ну, вона має багато варіантів, і один із них – твій. Не кажи такого, Джоан зірвалася на ноги. Ти хто завгодно, тільки не чоловік. Ти ніколи ним не був і не будеш. Швидше вже той, другий. Вона затнулася. Ні, він теж не такий. Я не можу тобі цього пояснити. Ну, можна сказати простіше. Надійність з одного боку і романтика з другого. Так краще звучить. Хоч це те саме. Тобі хочеться мати одного і не відпустити другого. Джоан похитала головою. «Равіку», – мовила вона з темряви, таким голосом, що серце в нього тьохнуло. «Для всього можна знайти і гарні, і погані слова. Та це нічого не міняє. Я тебе кохаю і кохатиму до віку. Я твердо знаю це. Ти мій обрій, і всі мої думки кінчаються на тобі. Нехай буде, що буде. Однаково весь мій світ у тобі. Я не дурю тебе. Ти нічого не втрачаєш. Тому я весь час приходжу сюди. Тому ні в чому не розкаюсь. І ні в чому не почуваю себе винною. Ну, людина невинна, що вона кохає Джоан. Як тобі могло таке спасти на думку? Я багато думала, Равіку. Дуже багато. Про себе і про тебе. Ти ніколи не хотів, щоб я була вся твоя. Може, ти і сам цього не усвідомлюєш. Завжди в тобі була якась стіна, крізь яку я ніколи не могла до кінця пробитися. А хотіла. Ох, як хотіла. В мене було таке почуття, що ти кожної хвилини можеш піти від мене. Я ніколи не знала, що мене чекає. Так, тебе вислала поліція, ти змушений був виїхати, та могло статися й інше. Одного чудового дня ти сам пішов би. Тебе просто вже не було б. Ти пішов би невідомо куди. Равік дивився на обличчя Джоан, що невиразно мріло в темряві. А в тому, що вона казала, була частка правди.